наші міста засвічують вогні, привабливі гірлянди кольорові, пісні чарівні линуть вдалині, дні новорічні йдуть до нас святкові. З холодних і засніжених доріг йде рік новий, нечутно, непомітно. Прийде і раптом стане на поріг та посміхнеться кожному привітно. Що він нам з собою принесе? Божковець нас багато що чекає. Нам хочеться, щоб стало краще все, щоб мир і спокій був у нашім краї, щоб в сім'ях люди дружно зажили і рік достатку в кожній хаті мали, щоб доброту в душі свої несли, а щастя всі серця переповняло, щоб пандемії більше не було, а нечисть і хвороби всі пропали, щоб щезли війни, інше люто зло, а люди всі здорові, радість мали, щоб рідні діти мудрими росли та українські книжечки читали і інтелектуалами були, а видавництва наші процвітали. І українське все на висоті, культура, мова, пісні та освіта. Це необхідно в нашому житті, щоб стало більше мудрості і світла. Вітаю щиро всіх у рік новий, на щастя в небі, хай зірки зійдуться. Нехай для всіх він буде чарівний, зі щастям люди хай не розминуться.